14-му році теж на початку війни я займався теж волонтерством, але в серпні я побачив, яка велика проблема з комплектуванням військ, якої зараз немає. Абсолютно. Тобто сьогодні я просто бачу, яка кількість людей просто виламує двері в військоматах, які стоять там біля будівель територіальної оборони, просто в черзі кожні 5 хвилин хтось підходить і каже, як може записатись. І сьогодні це, ну просто величезна проблема, бо армія не може просто обробити таку кількість людей. А потім я в 14-му році, коли побачив таку проблему, я пішов добровольцем і, власне, прослужив до 15-го року. Після повернення в 15-му році ми з Олександром Терещенко і Олегом Кравцем заснували асоціацію учасників АТО. До речі, Олег Кравець теж служить разом зі мною в територіальній обороні. Після цього займався цим до 21-го року, коли приїхав на постійне місце проживання, як виявилось, не дуже надовго, в місто Берлін. Я живу в Німеччині вже 9 місяців і, власне, там навчаюся зараз на підвищенні кваліфікації зі своєю родиною, трьома дітьми, дружиною. І, в принципі, рішення моє повернутися було одразу в перший день, але треба було залагодити деякі юридичні питання. І, власне, 4-го числа я вилетів в Україну і за півтори доби добрався. Буквально в той же день я оформився в територіальну оборону міста Миколаєва і отримав можливість в рамках територіальної оборони займатися виключно питаннями логістики і постачання як в територіальну оборону, так і в самі різні військові частини. В мене ізначально була така задумка, з чим це пов'язане, тому що я там не хочу, а я дуже хочу повернутися в артилерію, але я просто розумів, що я зможу використати свої зв'язки за кордоном для того, щоб максимально залучати допомогу. І, в принципі, можна сказати, що це вдалося, тому що на даний момент загальна сума допомоги, яку ми на сьогодні надали і закупили, це близько мільйона гривень, не рахуючи того, що ми отримали напряму. Сьогодні практично кожні декілька днів ми замовляємо на Західній Україні фуру або в Польщі гуманітарної допомоги. Паралельно кожні два дні ми робимо великі закупівлі всього необхідного, що потрібно в військах. Це від самих примітивних речей, як капці, генератори, серветки, лопати, різноманітний інструмент, ну просто все, що може бути. Так, ми шукаємо ще бронежилети, ми шукаємо каски. З цим зараз дуже важко, але є надія, що найближчим часом держава всіх забезпечить. Все інше, абсолютно всі замовлення, які нам дають військові частини, ми забезпечимо. Хто це сьогодні? Це сьогодні і десант, це морська піхота, це військові навчальні заклади, це територіальна оборона, модернізовані підрозділи. Ну, тобто це просто всі абсолютно роди військ, авіатори. І зазвичай ми намагаємось в першу чергу забезпечувати тих, хто стоять в полях. Більш того, ми самі доставляємо, ми самі розвозимо, ми намагаємось гнучко реагувати і ми намагаємось допомагати не на рівні бригад, а на рівні підрозділів, рівне рот. Тобто роти, батареї. Чому? Тому що дуже часто логістика не дуже добре забезпечується у військових і важливо постачати безпосередньо в ті підрозділи, які знаходяться в полях і сьогодні дають відсіч ворогу. Власне, ми з цим справляємось, об'єм поставок постійно збільшується, об'єм підрозділів, які ми забезпечуємо, постійно збільшується. Ми намагаємось збільшити суми тої допомоги міжнародної, яка нам приходить. На жаль, як на мене, поки що це не дуже великі суми, дати за весь період це там близько там, $50 000, але це постійно збільшується. Що дуже важливо, що ми ці гроші конвертуємо і тут же витрачаємо їх в Україні. Таким чином ми ще і спонукаємо до роботи українську економіку. Здебільшого через Фейсбук я намагаюся розсилати інформацію у різноманітні організації, здебільшого це фізичні особи. А зараз у нас є план, ми закінчуємо сайт і будемо розповсюджувати інформацію в різних містах, зокрема в Берліні. Ми будемо розповсюджувати листівки, розповсюджувати жовто-блакитні стрічки. Дуже багато, зокрема німців, там в тому місті, де я живу, хочуть підтримувати Україну, не зовсім розуміють як, і не зовсім розуміють, як отримувати звітність. Справа в тому, що ми
робимо практично в режимі онлайн-звітність. І да, вона ще не прикладена англійською мовою, але всі витрати, які ми робимо, ми їх абсолютно прозоро прописуємо, ми підкладуємо, намагаємось всі підтверджуючі документи. Інколи, коли це неможливо, там, ну, наприклад, там, ми там фінансуємо ремонт автомобілів, да, там, і люди там, ну, просто просять перераховувати на карточки, то ті, кому це допомога йде, безпосередньо конкретний військовий, він пише всі свої дані на папірці, ми це фотографуємо і викладаємо. Будь-яка людина, яка пожертвувала будь-яку суму, може перевірити і сказати, да, це, не дивлячись на такий стан, на те, що треба все робити швидко, для нас звітність дуже важлива, і я бачу результат. У нас є, наприклад, один меценат, який щодня жертвує 500 або 1000 євро, щодня. Останні опитування, які я читав, це було там десь перший тиждень війни. 70% німців хочуть, щоб Німеччина допомагала з озброєнням. До початку війни було точно навпаки. 70% було проти. І приблизно 70% готові фінансово допомагати Україні. Це дуже великий відсоток. Взагалі сьогодні, якщо казати про Німеччину, то такою об'єднання щодо допомоги біженцям, такого об'єднання щодо допомоги іншої країні, люди, які мешкають в Німеччині все життя, вони кажуть, що вони такого не пам'ятають. І мені дуже прикро, коли деякі українці, піддаючись на інформаційну, можливо, і правильну політику нашого уряду і військово-політичного керівництва, починають сварити колективний захід і казати, що нам нічого не допомагають. Це неправда. Оце все, що зараз тут знаходиться, це прийшло з Заходу, і це дуже багато. Так, нам би хотілося б більше, завжди хочеться більше, але ми сьогодні розуміємо, що Запад підтримує нас дуже сильно і дуже сильно підтримують рідві мешканці Європи. Це мільйон гривень. Якщо бути точним, то це орієнтовно мільйон гривень. Там я підіб'ю сьогодні витрати, плюс-мінус там 50 тисяч. От, наприклад, вчора я проплатив порядка 260 тисяч. Тільки сьогодні ми проплатили 20 генераторів, це близько 300 тисяч, і вони вже заїжджають. Я можу сказати, що навіть по генераторам, бензопилам ми закрили всі підрозділи, які до нас звертаються. Тобто це круто, тому що коли я був в 2014 році, це був постійний дефіцит. Ми постійно збільшуємо ці об'єми, ми намагаємося знайти, інколи проблема, що гроші є, ми не можемо знайти, що потрібно. Але ми працюємо, щоденно наші машини виїжджають в Одесу, шукають все по 7 кілометру, по господарчих магазинах і так далі. Дуже важливо нам робити певні запаси для того, щоб розуміємо, що Миколаїв може бути тимчасово блокованим, і для цього треба готуватись. Дай Боже, що цього не буде. Я впевнений в наших Збройних силах, я впевнений в територіальній обороні, але тим не менше потрібно розуміти, що боротьба триває. Ми працюємо. Асоціація учасників АТО, яку я очолював багато років і був у витоки ФАІ створення. Олександр Терещенко зараз у Львові нам дуже допомагає дистанційно. Роман Бойко, який зараз є керівником, ми разом з ним цим займаємось, він теж зі мною служить в ТРО. Власне, всі, до кого я звертаюся, допомагають. Ще такого не було, щоб я не звертався і не допомагав. У нас дуже тісна співпраця із Миколаївською військово-цивільною адміністрацією. Ну і взагалі, ну що, ми всі знаємо, що зараз всі українці разом як один. Кому ти не зателефонуєш, вирішується будь-яке питання, і це дуже круто. Мені б хотілося, щоб ми налагоджували більше масштаби міжнародної допомоги, в тому числі фінансової, для того, щоб ми могли більше витрачати тут, внутрі, для розвитку нашої економіки. І мені би хотілося, щоб наші підприємці більш активніше працювали. І мені би хотілося, щоб зараз військові не просили у підприємців або волонтери, щоб вони щоб давали безкоштовно, а купували у них для того, щоб підприємці могли годувати свої родини. Тому, коли мені підприємці там телефонують, кажуть, ми там, типу, можемо видати по собі вартості, я кажу, ні, ми гроші достанемо за кордоном, давайте, будь ласка, продавайте по тій комерційній ціні, нехай у вас буде заробіток і ви зможете годувати свої родини. Волонтери, це дуже приємно, що тут прийшло дуже багато молоді, такі 20-річні, такі красиві молоді хлопці та дівчата, і це неймовірно, і я їм дуже вдячний, вони приходять кожного дня безкоштовно, розвантажують, завантажують, працюють до пізньої ночі, і це просто дуже круто. І дуже круто, що така молодь, для яких теж сьогодні боротьба, от вона в цьому, і вона дуже потрібна.
До перемоги, причому я про це готовий сказати публічно, що я буду боротись. Ну, тобто для мене питання повернутися в Німеччину можливо тільки після перемоги. Тобто будь-які форми боротьби я буду використовувати до останнього свого подиху, поки Україна не остаточно не переможе ворога.